Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Огляд тижня з паном Андрієм Ревою. Поговорили про візит Зеленського в Сполучені Штати, про перемоги і скандали, про бюджет на 2025 рік, в якому гроші на Офіс Президента, уряд і Верховну Раду є, а на підвищення пенсій і зарплат немає. І про українську зброю, яку, може, варто виробляти, а не вимолювати ракети в наших союзників. Дивимось, але перед тим нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписуйтесь і ставайте нашими спонсорами 100 гривень на місяць. Всі посилання в описі відео. Почнемо з візиту Зеленського в Сполучені Штати. Було все, і виступи в ООН, і зустріч з Байденом, і з Камалою Гарріс, і скандал з Трампом. Але, як на мене, найбільше, мабуть, чекали подробиці цього мирного плану Зеленського, чи плану перемоги, як його кіно називати. І, відповідно, цей план тримався в секреті від суспільства. Команда Зеленського, звісно, провела прекрасну піар-кампанію підготовчу перед цим планом. Були великі очікування і на виході. Я таки, якщо чесно, і не зрозумів, в чому план. І, може, ви зрозуміли, ну, що саме Зеленський хотів сказати цим планом? Ви знаєте, дуже складно коментувати те, що відбувається, тому що перебіг подій, він по-різному сприймається. По-перше, тими, хто організовував цей візит. По-друге, хто був свідком цього візиту в США. І нами в Україні, які дивляться за цим візитом, читають те, що пишуть наші вітчизняні засоби масової інформації, і порівнюємо, що пишуть американці, що кажуть американці. І от коли ви спробуєте скласти цю картину воєдино, ви побачите колосальний дисонанс. Таке враження, що в єдиному мозку наших очільників, от ліва півкуля воює з правою півкулею. Давайте по порядку. Перед цим візитом, як це і належить продюсерській кампанії, Офіс Президента активно розповідав про потужність, незламність, історичність, і зараз прийде Зеленський, і всі питання, які у нас є, будуть вирішені. Тому що головним питанням у нас є війна. Зеленський за 2,5 роки нарешті склав план перемоги, абсолютно секретний, про нього ніхто не знав. Ну, правда, крім американської преси, яка, знаєте, дозовано викидала інформацію, щоб зберегти наклади. Сьогодні в газеті ми надрукували, наприклад, Washington Post чи New York Times. Чуть-чуть. Народ прочитав, о, завтра продовження. І знову наклад таким чином не падав. Тобто, думаю, що виграли від цього в першу чергу власники американських ЗМІ. Ну, українцям не обов'язково про нього знати. Вони не є суб'єктом. Вони і так повинні Богу дякувати, що у них так і є великий, найвеличніший політичний лідер сучасності. Говорити він повинен, ну, з рівнею собі. Рівнять для нього це виключно президент Байден. Він йому тільки покаже. Ну, щоб на рівних обговорити всі ці речі. Ось. Ну, і на всякий випадок покаже його наступникам, можливим. Трампу або Камалі Харріс. Ну, куди дінешся? Джо Байден відходить. Через півроку з кимось з них потрібно буде мати справу. Причому оголосили про зустрічі з Камалою Харріс і з Трампом. Навіть тоді, коли ще ці зустрічі не були погоджені. Ну, куди вони дінуться? Ну, в кінці кінців. Хто до вас приїхав? Ви повинні радіти. Така зірка всесвітнього масштабу, там, міжгалактичного простору. І тут з'явилися, і ви тут раптом почнете якісь хвилі робити. Про це навіть мови не може бути. Ось. Я так розумію, що підготовкою вояжу цього турне Зеленського в США займалося наше посольство. Мене тут переконували, що це не так, що кожен крок і цього візиту погоджується в Офісі Президента. Можливо, і погоджувався. Я не буду сперечатися, але тут потрібно врахувати певну особливість. Ви ж зрозумієте, що всемогутній завгоспі не може всі нюанси тримати під контролем особисто. Ну, в нього дуже багато справ. Як сказав Зеленський, він 24/7 працює на Україну. Йому треба вирішувати мільйони питань і вникати в усі деталі, вояжу. Він не міг. У нього для цього є його заступники, які відповідають за зовнішню політику. Але тут склалося як? Подивіться, спочатку Сибігу відправили, да? В Міністерство закордонних справ, привезли Точицького, да?
Точицький ще не встиг розгорнути свою діяльність, його призначили міністром з питань стратегічних комунікацій. І сталося так, що поки вони там пересували ліжка, заступника, який би міг би контролювати безпосередньо всі ці моменти, його просто фізично не було. А значить, що фактично за це все відповідала пані Маркарова за організацію виїжджу і за його деталі. Ну, всі ж її знають, потужна, поважна в світових фінансових колах. Ну, я не думаю, що якийсь клерк із Офісу Президента міг там їй там щось сказати. Ну, ви знаєте, що з чого почала вона свою діяльність на посаді амбасадорки України в США, з відкриття ресторану «Рута», який відкрив її чоловік. Ось, ну, знаєте, як в тому анекдоті каже, я б жив краще, ніж цар, я б ще шив на дому. Знаєте, от, в принципі, да. Ну, поки ми тут працюємо, в нас ще тут буде ресторанчик невеличкий. І ось вона відповідала за організацію програми цього візиту. І цією програмою було передбачено такий невеличкий нюанс, який передбачав прибуття Володимира Зеленського на військовий завод, державний, до речі, завод в Пенсильванії, який виготовляє снаряди 150-мм для української артилерії. Ну, в принципі, ідея хороша, приїхати, подякувати робітникам, да, сказати спасибі вам, хлопці, значить, за те, що от ви таке робите, ми ці снаряди використовуємо, вони захищають Україну, і взагалі, ну, ідея, в принципі, зрозуміла. Але ж потрібно враховувати, що в США зараз непростий час. Іде виборча президентська кампанія. І по-хорошому, будь-хто, хто таке робить, повинен був би оцінити ситуацію, як це вплине на виборчу кампанію в США. Тут кожна дія, кожне слово, кожний жест, якщо хочете, має значення. Це Сполучені Штати Америки. Ну і абсолютно несподівано з'ясувалося, що, по-перше, його туди повезли літаком державним. Тобто цей вояж фактично здійснювався за кошти федерального бюджету. Далі супроводжував на цей завод його губернатор Бен Шапіро, висхідна зірка Демократичної партії. Разом з ним був сенатор-демократ і член Палати представників теж демократи. Ну, якось так сталося. І жодного республіканця, які навіть не отримали запрошення. І за дивним збігом обставин, Пенсильванія – це той штаб, один із семи, в яких вирішується доля президентських виборів США, де величезна діаспора польська і українська. І звісно, що республіканці, коли вони побачили на цей вояж, вони відреагували одразу на ті. Ну, давайте будемо об'єктивні казати. Україна б ніколи б не отримала додаткове фінансування, якби не двохпартійна підтримка США. Ми пам'ятаємо, коли республіканці заблокували допомогу Україні, і 6 місяців ніхто не, ми не могли отримати допомоги. І логіка підказує, що нам і далі доведеться працювати з республіканцями. Якщо ти їдеш дякувати американським робітникам за те, що вони роблять велику справу для України, то потрібно було запросити, ну, якщо не Майка Джонсона, то хоча б якихось відомих республіканців. Ну, для того, щоб, от, дивіться, от тут є демократи, республіканці, я дякую за двохпартійну підтримку, вам, робітникам, дякую. Ну, губернатор по посаді повинен був бути. Але нікого із республіканців там не було. І республіканців вважають, що це був просто передвиборча агітація за демократію. І почався скандал. І, власне кажучи, спочатку Майкл Джонсон відмовився зустрічатися з Зеленським, спікер Нижньої палати. А потім і Трамп заявив, що він не буде зустрічатися. Більше того, Майк Джонсон написав листа Зеленського, обуреного. В цьому листі він вимагав небагато, немало відставки українського посла в США Оксани Маркарової. Трамп відмовився зустрічатися і наговорив дуже багато гнівних слів на адресу України. Значить, на адресу Зеленського, який не бажає домовлятися про припинення війни і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, оця скандальна ситуація,
принципі, була розвернута на користь Трампа. Він виявився постраждалою стороною в цьому всьому. Да? І, власне кажучи, ми потрапили в дуже неприємну ситуацію. Чому? Тому що незалежно від того, хто виграє президентські вибори, республіканська партія нікуди не дінеться. І ті люди, які сьогодні представляють республіканську партію в Сенаті і в Палаті представників, вони не забудуть того, що було зроблено Зеленським перед цим, перед цими виборами. І я хочу вам процитувати одного з найвпливовіших американських сенаторів від штату, до речі, від штату Техас, Теда Круза. Вчора він заявив наступне, послухайте уважно. Цей хлопець Зеленський. Ви мене чуєте, да? Так, чую, чую. Слухаю уважно. Цей хлопець Зеленський – абсолютний ідіот, який приїхав в США за 6 тижнів до виборів і примудрився напасти на Трампа і Венса. Це заявив сенатор США Тед Круз. На цьому фоні наші піараси, вони ж нічого іншого не придумали, як виставити фотографію зустрічі Зеленського там з 5 чи 6 конгресменами США. Серед них були республіканці, там Міч МакКонел був, і демократи. Все нормально, подивіться, яка в нас потужна двохпартійна підтримка у складі там до десятка конгресменів і сенаторів. Я вважаю, що це колосальний дипломатичний провал. І цей провал, і ця катастрофа може перерости в політичну і військову катастрофу. Тому що навіть якщо Трамп не виграє вибори, а виграє Камала Харріс, а республіканці будуть контролювати хоч одну палату, чи сенат, чи палату представників, можете собі уявити, з якими проблемами ми зіткнемося, коли вони просто будуть блокувати цю допомогу. І тому, щоб сьогодні не розповідали нам зелені мудрагелі, ми повинні розуміти, що сталося. Сталася катастрофа. Це той випадок, коли краще було не їхати в США під будь-яким приводом, але не бути втягнутим в внутрішньополітичну боротьбу в Америці. Подивіться, як поводить себе сьогодні Ізраїль. Він теж на боці Трампа, але ви бачите, що ніяких заяв, ніяких дій, ніхто туди не приїжджає. Вони зберігають мовчанку. Подивіться, як поводить себе Путін, який допомагає Трампу всіма силами. В той час, коли Трамп кричить, що нам не треба бути втягнутим в Третю світову війну і подальша підтримка України приведе до ядерної війни, Путін в цей час вносить зміни до своєї ядерної доктрини. Скажіть, будь ласка, хіба йому ядерна доктрина забороняла застосувати ядерну зброю проти України? Хто міг йому це заборонити? В Росії. Хоче хоч за... Уявіть собі, що із-за того, що немає пункту В в цій ядерній доктрині, я не застосував ядерну. А от тепер буде в мене пункт В, який я сам собі напишу, і тепер сам собі дозволю, тепер я буду застосовувати ядерну зброю. Це ж дурня повна. Він не застосовував ядерну зброю не тому, що там не було прописано, а тому, що він з певних причин цього не міг зробити. То для чого він зараз вписав? А він це зробив для західного телеглядача, для західного виборця, які живуть в правовій державі і знають, що ніхто із чиновників не може нічого зробити, якщо це не передбачено. Тут він, от дивіться, я вписую, і тепер ви повинні подумати, що в мене тепер є дозвіл від мене дозвіл мені застосовувати ядерну зброю. Це зрозуміло, що це піар-акція, чиста піар-акція. Бо він хотів, він би це давно зробив, і захоче зробить. Ми ж не можемо бути впевнені в тому, що він цього не зробив. Але він цим пунктом зіграв на користь Трампа. Те, що сталося в США, знову ж таки зіграло на користь Трампа. Я думаю, що десь, я про це вже казав, що взагалі-то наша зелена верхівка робить саме ставку на Трампа. Тому що той план, який вони привезли Байдену, це був фактично ультиматум. І Байден опинявся в ситуації шахматної мови, називається це цугцванг. Який б ти хід не зробив, він буде погіршувати твоє нинішнє становище. Уявіть собі. Залишається 40 днів до виборів в США. Трамп кричить, що ми не повинні втягуватися в війну, яка стане Третьою світовою ядерною. А президент Зеленський вимагає від Байдена дати дозвіл бити американським ракетною зброєю вглиб території Росії. От Байден виходить і каже, я приймаю цей план, пуляйте ракетами по Росії.
тут Путін раз каже, от якщо ракета полетить, то це нам ядерна доктрина. То міг він таке сказати, Байден, не знижуючи шанси Камали Харріс на перемогу? Ну це ж частина плану. Друге питання. Трамп каже, не потрібно нам Україна в НАТО, взагалі треба подумати, чи нам НАТО потрібно. А Байден каже, я вас запрошую в НАТО. Що Трамп кричить? Дивіться, що він творить? А? Він нас втягує в Третю світову війну. Тобто цей план, а прийнятий Байденом бути фізично ним. Тому що якби він з ним погодився, значить він би підняв би ставки і можливості Трампа перемогти на цих виборах. З іншого боку, коли Зеленського питали, а от що буде, якщо Байден не прийме, каже, це буде жахливо, якщо він наш план не прийме. Уявіть собі, вийшов би Байден, сказав, я ваш план не приймаю. Що Трамп сказав? Дивіться, вони дурили українців, вони не бажають їхньої перемоги. Так вона і не повинна ця перемога бути. Я вважаю, що треба швиденько припиняти цю війну, хай вони капітулюють і на цьому все закінчиться. Тобто вони їхали з цим планом, працюючи на полі Трампа. А далі, вони ж не зрозуміли, з ким вони мають справу. У нашому посольстві в США є пані Маркар. Я вам хочу нагадати, що це дуже непроста особа. Вона ж з'явилася в Україні разом з пані Єресько. Була правою рукою пані Єресько. І пані Єресько була міністеркою фінансів. І вона претендувала і розглядалася як кандидат в прем'єр-міністри України. Але вона тоді висунула ультиматум президенту Порошенку і вимагала собі повноважень, які колись мав Леонід Кучма, коли був прем'єр-міністром. Тобто все, що я напишу законопроект, Верховна Рада повинна прийняти. Без обговорення. От на таких умовах я готова, значить, там займатися управлінням в Україні. Ну як президент Порошенко міг їй гарантувати, що Верховна Рада, де було навіть в коаліції 5 партій, де Ляшко, де Батьківщина, де там Народний фронт, де БПП, де Самопоміч, де були тим Опоблок, що вони консолідовано будуть голосувати за все, що пропонує Єресько. Він такої гарантії не міг дати. І вона тоді написала заяву і пішла з посади міністра фінансів. Зараз, за інформацією, десь працює в Пуерто-Ріко. Допомагає їм розв'язати боргову проблему. А Маркарова залишилась. Вона була заступником першим у Данилюка. І коли Данилюк пішов у відставку, вона стала міністеркою фінансів. Я працював з цією людиною, хочу сказати, що це дуже амбіційна людина. І інтереси якої дуже часто розходилися з інтересами нашої країни. Особливо, коли ми вели перемовини з МВФ. Якщо, наприклад, Данилюк жорстко стояв на наших, так би мовити, інтересах і на наших позиціях, то що стосується пані Маркарової, будь-яка дискусія з нею закінчилась тим, що вона телефонувала міжнародним нашим партнерам фінансовим, і потім приходила і казала, а це позиція МВФ. Нам довелося тоді самим включатися, перевести напряму перемовини з МВФ, і в кінці кінців з'ясовувалося, що ця позиція МВФ сформована міністеркою фінансів. Я вже мовчу про її ресторан «Рута» в Вашингтоні. Це теж свідчить про те, як вона обстоює національний інтерес. Я думаю, що довгий час, до речі, вона, працюючи в команді тут, виявилося, що працювала паралельно на команду Зеленського. І саме тому їх двоє залишили в уряді наступному. Це пан Аваков і пані Маркарова. Ну, напевно, тому що вони земляки. На всякий випадок. І ось Маркарову при першій зміні уряду прибрали з посади міністерки фінансів. Але таку поважну людину не можна було залишати без, як то кажуть, посади. І відправили послицею в Вашингтон. Сподіваючись, що вона буде представляти інтереси України в Вашингтоні. Ну, почала вона з ресторану «Рута». І сьогодні, коли ви подивитесь, це те, що сталося, ну ж не просто так сталося. Зверніть увагу, на Зеленського весь час тисли наші американські друзі з вимогою призначити Маркарову прем'єр-міністром України. І я думаю, що не в останню чергу Шмигаля залишили, тому що вони розуміли, що коли Шмигаля прибрати, то свою поставити чи свого буде складно. Тому що американські партнери будуть наполягати на цьому кадровому призначенні. Тому поміняли половину уряду, але Шмигаля не зачепили. Як ви гадаєте, це сподобалось пані Маркаровій? Я думаю, ні.
І вона активно пов'язана саме з істеблішментом демократичної партії. От їде Зеленський, їде Єрмак, які роблять ставку на Трампа. І тут програма візиту, їдемо ми там в Пенсильванію. І фактично працюємо на демократію. Вони ж не розуміють, з ким вони мають справу. І після цього республіканці вимагають звільнити Маркарова. А тепер попробуйте їх звільнити. Більше того, що буде, коли Камала Харріс виграє вибори? Зараз вже в бюджеті США немає допомоги Україні. Значить, Камала Харріс повинна буде звернути, як новообраний президент США в разі обрання, повинна буде звернутися в Конгрес. І так, як Байден це робив, і просити, щоб виділили гроші. Як ви вважаєте, вона не поставить кадрові вимоги перед Зеленським? Ваша думка. От я думаю, що не тільки кадри. З республіканцями і з демократами, а потім вам, корупціонерам, дам гроші? Чи ні, мені потрібна людина, яка буде контролювати проходження ваших фінансів. І от краще, ніж пані Маркарова, я не бачу. Далі ваші дії. Розумієте? І ось в такий клубок різних суперечностей, різних таких моментів, він призвів до того скандалу, який там є. Оця, знаєте, дипломатія хамова, хамовита, бидлувата, небрита, непожмакана, з ігноруванням всіх дипломатичних етичних норм, вона рано чи пізно повинна була закінчитися тим, що ви потрапите на значно більш досвідчену команду, яка вас розведе і підставить. Я маю на увазі команду Трампа і команду пані Маркарова. От вони потрапили у цей маргарин, який вони є. Далі довелося писати записки Трампу. Може, ти з нами зустрінешся? Трамп тут же оприлюднив, дивіться, я там їх обізвав, вони ніхто, а ось вони мене повинні. Ну, добре, я їх там в своєму там офісі в Трамп Тауері зустрінусь з ним. Хай вже там прийдуть, поскаржаться і вибачаться переді мною, бо я весь ображений. Я потім про це ще раз розкажу. Ось така в нас дипломатія, ось такі у нас досягнення. І, власне кажучи, я дивуюсь, коли офісні оці мудрагелі починають розповідати про велику перемогу, там все нормально і все у нас чудово. Та ні, це якраз дуже і дуже погано на дипломатичному фронті. Ми нажили собі сьогодні велику проблему. І ця проблема на рівному місці виникла саме через людей, які є некомпетентними, непрофесійними, які вважали, що вони розбираються в міжнародних відносинах краще, ніж це роблять професіонали. І якщо ми подивимося, хто відповідає в нас за зовнішню політику, то це зовсім не міністр закордонних справ. А та людина, яка вважає себе дуополітом. Не другою, але не першою, але й не другою країною, посадовою особою в цій країні. Це його провал. Прямий. І цей провал, на жаль, буде мати наслідки. В будь-якому разі, незалежно від того, хто з кандидатів у президенти США переможе. Йдемо до наших українських проблем. От новина, яка мене по-справжньому стурбувала, це борги українців перед мікрокредитними організаціями зросли в півтора рази і досягли вже майже 15 мільярдів гривень. 15 мільярдів – це фантастичні гроші. По-перше, мікрокредити люди беруть часто звідчою, бо грошей нема, а банк вже може і не давати через кредитну історію. По-друге, всі ці мікрокредитні установи, вони суперприбуткові. Ну, уявіть собі, тисячі процентів річних може ставити мікрокредитна організація. І по-третє, ці всі мікрокредитні організації, там дуже мутно, хто за ними стоїть. Інколи є розслідування, що у нас на українському ринку працюють росіяни. Тобто заробляють на українцях непогані гроші. От мене в цій всій історії надзвичайно дивує позиція Нацбанка. Саме Нацбанк є регулятором цього ринку. Він видає ліцензії. Він давно міг, ну, як мінімум, там обмежити кредитну ставку. А він цього не робить. Чому? Відповідь дуже проста. Тому що він і в темі, і в долі. Іначебто невеликі гроші, що таке 15 мільярдів боргів. У нас на армію не вистачало 500. Так планував Мінфін, між іншим. Нагадую. У нас зовнішній борг, подивіться, який. Скільки ми беремо грошей, щоб погасити минулі, просто проценти оплатити по минулим боргам. Так от, якщо ви подивитесь на бюджетні цифри, у нас ми отримаємо в бюджет додатково 17 мільярдів, залучаємо там більше 600 мільярдів, але вони тільки на 17 мільярдів перекрив більше, ніж відсотки, які ми маємо заплатити за попередніми.
запозичення. А ви тут вийшли там 15 мільярдів пожежень, які дрібниці. Знову ж таки, що таке ринок мікрокредитів? Ви що думаєте, пенсіонерка з пенсією 2361 гривні пішла брати мікрокредит? І хтось його дасть? Розумієте, це ринок абсолютно тіньовий. Ринок таких хитрих товаришів, які хочуть кинути того, хто дає, а ті хочуть кинути того, хто бере. Ну, може нормальна людина брати мікрокредит під 1000%? Я вам точно можу сказати, що він не збирається їх повертати, правильно? А цей думає про те, як зробити так, щоб цей його не кинув. Тому оця боротьба оцих, знаєте, хитро зроблених персонажів один з одним, вона не повинна бути предметом суспільної уваги. Те, що вони тримають оці можливості для заробляння грошей, хто кого кине першим, да? Це говорить про те, що ми ж так і не вийшли від цього кримінального бізнесу. Скажіть, будь ласка, існував у нас ринок обмінників, да? Існував тіньовий ринок обміну валюти. Чому він існував? Тому що він був всім вигідним, поліції там і всім іншим. Банки воліли продавати там на тихаря валюту, щоб не платити там якісь податки і так далі, все інше. Так і з цими мікрокредитами. Оце тіньовий заробіток для тих чиновників, які, власне кажучи, відповідають за цю сферу регулювання. До тих пір, поки вона існує, можете не сумніватися, що вона існує тільки тому, що з нею годуються. Дозвольте з вами посперечатися. Є одна проблема з мікрокредитними організаціями, точніше, якщо чесно, дві. Перша. Дуже часто люди беруть гроші в мікрокредити, бо вони грають в онлайн-ігри. Ця проблема є навіть у війську. Про це не особливо говорять, але ця проблема є. Друга проблема в тому, що є частина цього ринку мікрокредитів, яка працює повністю в тіні. Вони працюють з валютою, з біткоїнами і з іншими такими електронними валютами. Вони дають їх. Але потім починається тиск. І тиск цей відбувається навіть не настільки на людей, які беруть. Да, там частина просто намагається зникнути і все. А починають тиснути, от, наприклад, мені надзвонювали. Я людину бачив два рази в житті, яка взяла в них мікрокредит і дала мій контакт. І це був там терор протягом місяця. І я з ними нічого не можу зробити. Знаєте чому? Бо Нацбанк не регулює цей ринок. Вони кажуть, а ми що? Вони в тіні, ми нічого не можемо зробити. Поліції пофіг. А ці нічого не бояться, на відміну від тих, в кого є ліцензія, бо її можуть забрати. І тому вони можуть надзвонювати. Це, ну, проблема не стільки грошей, бо треба бути розумним, щоб брати під такий відсоток. А проблема в тому, що державі пофіг, що відбувається в державі. Ось що мене турбує. Ну, по-перше, не пофіг, ви не праві. Тому що якби було пофіг, то, напевно, вони б не заробляли на цьому всьому. Ви ж прийміть, що цей ринок існує тільки тому, що хтось від цього отримує прибуток. Якщо чиновники, які могли б це регулювати, кажуть, що ми його не можемо регулювати, це значить, що вони регулюють в інший спосіб. Це раз. Друге. Ну, ще раз вам хочу сказати. Якщо людина хвора на лудоманію, там, ігроманію, да? Ну, її треба лікувати. Це ж не залежить від регулювання ринку фінансових послуг, мікрокредитів. Її треба лікувати і так далі. Ну, в кінці кінців, якщо у нас існує наркоманія, то проблема в тому, що не регулюється ринок наркотиків, чи тому, що він існує. Напевно, його треба просто ліквідовувати, а не регулювати. Ну, якщо ви ліквідуєте, ясно, що там бандити втратять великі прибутки, тому він існує незалежно від того, будете ви регулювати чи ні. Ринок мікрокредитів все одно буде існувати, будете ви регулювати чи ні. Тому що завжди будуть люди, які будуть зацікавлені в тому, щоб в обхід банківської процедури отримати якісь кредити, правда? Тобто це робота правоохоронних органів, це навіть не Нацбанк. Ви хочете взяти кредит, ідіть в кредит, ідіть в банк і беріть кредит. А це ж спосіб отримати гроші в іншій процедурі. Значить, її не повинно бути, вона повинна бути кримінальна. Її треба криміналізувати і на цьому поставити крапку. От і все. Тут не в процедурі регулювання справа, а в тому, що це діяння повинно бути криміналізовано. Так само, як, наприклад, ринок наркотиків. Що зробила зараз зелена влада? Вона легалізувала коноплю. І підклала бомбу під Україну, під майбутнє України. Тому що всі спроби сьогодні американців змусити селян в Колумбії
замість коки вирощувати щось корисне, навіть кредити давали, там будемо вам так далі, там будете кукурудзу вирощувати, що завгодно, вони не будуть вирощувати кукурудзу, не будуть вирощувати коку. Як тільки ви запустите виробництво коноплі в Україні, з'ясується, що вона вигідніша, ніж соняшник навіть, ніж цукровий буряк, ніж пшениця. І враховуючи те, які у нас контрольні функції в державі, наскільки вони ефективні, ви можете уявити, в що перетвориться Україна. І вже ця бомба закладена. Оце перше, що ми почали регулювати. Влізли туди, яке не можна було дозволяти, в принципі, враховуючи слабкість державних інституцій, неможливість контролю. Та ми на кожну рослину там аж мікрочіп поставили. Ми це чули вже, знаєте, ці всі розмови. А в них аж слина тече від відчуття великих грошей. І от на чому, от все, що ви бачите, вони ж створюють отакі, знаєте, невеличкі можливості для заробляння грошей. У них же іншого в голові нема. Хтось там ігровий ринок ділить, да, там, і розповідає про шалені прибутки. Галя Торпеда у нас збиралася легалізувати ринок проституції. Розумієте, теж сьогодні головна проблема. Де ще гроші можна отримати? Ну і так далі. А цей ринок мікрокредитів – це один із елементів бандитського заробляння грошей. Його треба не регулювати, з ним треба боротися. Давайте на ще одну вибухову тему, і так само про гроші. Це бюджет, план бюджету на 2025 рік. Я подивився, це те, що запропонував уряд. Це, звісно, дуже цікава штука. А от на фоні величезного бюджетного дефіциту ми всі розуміємо, що третина чи четверта частина, третина бюджету – це не наші гроші, ми їх отримаємо в якості допомоги. Плани підняття податків, війна в країні, відсутність грошей для підняття зарплат і пенсій. І оце все на цьому фоні уряд пропонує і далі будувати дороги. Це взагалі. Є гроші на національний кешбек – мільярд гривень. Є гроші на збільшення видатків Кабміну, Верховної Ради і Офісу Президента. І це у нас що в пріоритеті, я не можу зрозуміти. Війна чи особисті якісь... Ну, мені здається, що під час війни таке це просто свинство. Ну, як вам сказати? Якщо ви хочете реально подивитися на політику правлячої верхівки, не слухайте їхніх заяв в ефірі. Вони будуть розказувати про людей, про те, що треба дбати про економіку, там і так далі, про бізнес, про інфраструктуру, про все, що завгодно вони будуть розказувати. Але ви краще подивіться на цифри бюджету. От цифри бюджету показують реальні пріоритети, тобто куди вони будуть витрачати гроші в наступному році. Пам'ятаєте, ця героїня фільму «Москва слезам не вірить» казала: «Не учи мене жити, лучше помоги матеріально». Так от подивіться, де оці гроші, які в них є, куди вони витрачають. Позиція перша. Ясно, що в нас іде війна. В цьому році, ви пам'ятаєте, була дірка в бюджеті Міністерства оборони 500 мільярдів гривень. Про неї почали... Вона ще залишається, треба сказати. Вона ще залишається. Вони не вирішили, як її закрити. Ну, вони написали на папері, що 500 мільярдів дозволяється збільшити фінансування армії. Про те, що ця дірка є в бюджеті, голосно почали говорити в вересні місяць. Ну, там ще в серпні, пам'ятаю, там Арселана Підласа і так далі. Але я можу довести, що вони знали про цю дірку в момент підписання державного бюджету. Я вам зараз це дуже просто доведу. По-перше, Міністерство фінансів готує проєкт бюджету. Далі ці цифри перевіряє Кабмін і Шмигаль вносить в Верховну Раду. Навіть якщо це не побачив Марченко чи не побачив Шмигаль, Підласа повинна була проаналізувати все. Власне кажучи, вона чесно тоді сказала, що 32 трильйони – це бюджетний запит Міністерства оборони. Ми виділяємо 1,6 трильйона. В 20 разів менше. Далі цей бюджет йде на підпис президенту після прийняття. От уявіть собі, що його надули і йому не сказали, що тут 500 мільярдів дірка. Чим би це закінчилось для всіх товаришів, які під нього сховали цифри? Тобто він знав. Він зараз може махати руками, розказувати, я не знав, а я вам довожу, що він знав. Подивіться прес-конференцію за 19 грудня 2023 року, де він розповідав, що я не впевнений, що нам потрібна мобілізація. В масштабах їх запросив генеральний штаб 450-500 тисяч, і він в кінці каже, що нам потрібно 500 мільярдів гривень. У нього ця цифра крутилась в голові, по Фрейду вона в нього вискочила.
Він знав про цю дірку. Але, як завжди, висунули Шмигаля, він у нас дурака включив і почав розповідати, що виявляється, спочатку, перша версія була в тому, що нам американці допомогу не давали. І ми змушені були гроші, які на зарплати, значить, використовувати на щось інше. Що вони купили на ці гроші? Вони купили снаряди, ракети, що вони там купили? Та нічого вони не купили, тому що армія відчувала дефіцит. І крім того, американці не фінансують закупівлю ракет, снарядів і всього іншого. Вони фінансують виключно соціальну сферу. Коли до людей дійшло і почали говорити, перестаньте брехати, Шмигаль вийшов і іншу версію запустив. Дурака включив знову ж таки і сказав, виявляється, що МВФ нам сказав, що війна закінчиться в першій половині року, тому ми на другу і не планували гроші. Нормально. От уявіть собі людину, яка в себе, яка ж прекрасно розуміє, що вона дурню несе, але виходить і розказує, я дурак, чому? Прикриває спину своєму шефу, який його залишив на посаді. І під шумок того, що грошей не вистачає, давайте піднімемо податки. І знову ж таки, для кого податки піднімемо? Піднімемо для тих, хто їх платить. Тіньову економіку ж ми не чіпаємо. Я б дивився, зараз от виступав голова Федерації роботодавців Дмитро Олейник, Петро Миколаївич. Ми з ним сконтактували, коли я працював міністром, тому що у нас була, ми ж з роботодавцями, з профспілками, у нас була трипартійна система, система трипартизму. Держава, профспілки і роботодавці, ми всі питання погоджували соціальної політики в цьому трикутнику. Я пам'ятаю, як важко було питання, пов'язане з підняттям мінімальної зарплати. Подивіться, що зараз Олійник пропонує замість підняття податків. Каже, підніміть мінімальну зарплату. До 12 тисяч гривень. Світлий бізнес давно платить ці гроші. А тіньовики пишуть 8, а в конверті дають ще 20. Ви піднімете до 12, ви витягнете гроші з тіньовиків. Ви отримаєте той же ефект, який буде від підняття того ж самого військового збору. Ну ви ж зараз, піднімаючи військовий збор, забираєте гроші у тих, хто платить податки, і залишаєте в тіні тих, хто не платить. Цього робити не буде. І тому під шумок, що не вистачає грошей, підняли податки для всіх громадян України, які працюють по білому. Подивіться, яка дискусія розвернулася навколо 50% з прибутку банків. Це ж гроші банки не заробили. Це гроші, які їм надуло вітру. В усьому світі мінімум за ставкою 80% їх оподатковують. Мінімум. Тут дали їм 50% і почалися демарші. Да ми перестанемо купляти облігації внутрішньої державної позики. Да ви підриваєте стабільність банків. Все таким важко. Тих половину прибутку вирішили забрати, які вони не заробили. А решта 50 – це мало, а 87 мільярдів на рівному місці вони отримали. Я б на місці не знаю. Якби у нас була влада, я б одразу би підняв би ставку до 75%. А відкрили рот би зразу би 90%. Я вам серйозно кажу. Тому що такої підлості, хамства я ще не бачив. Тобто хай всі бідні платять останні копійки, а ми собі нічого не можемо відмовити. У нас все нормально. Ну, правда, поки що ця норма залишилась в проєкті бюджету. Ну, цього законопроекту. Давайте подивимося, чим це все закінчиться. Мені теж дуже цікаво буде подивитися. От. Так от, повертаючись до того, що зараз. І так була дирка в 500 мільярдів гривень. Вони внесли проєкт бюджету, зробили знову ж таки хитрий хід. Вони почали порівнювати нові цифри з цифрами неуточненого бюджету на 24 рік. Тобто ще президент на момент внесення закону про бюджет 25-го року не підписав закон про збільшення видатків 24-го року. І вони написали, ми збільшуємо військові видатки. Потім президент підписує цей закон. Якщо ви порівнюєте фінансування Міністерства оборони на 25-й рік з фактичними видатками 24-го року, ви получаєте мінус 250 мільярдів. Пауза. Цікаво, хто тепер нам буде сказав, що ми в першій половині року припинимо воювати? МВФ? Це вже фокус не пройде, вже ж раз було. Мінус 250 мільярдів. Це при тому, що Російська Федерація збільшила з 10 до 13 трильйонів фінансування Збройних сил на наступний рік. Тобто вони припиняти війну не збираються. Вони збільшили видатки на армію до 142 мільярдів доларів.
А ми на 250 скорочуємося. Може, нам хтось дасть? Так в бюджеті США ж нам допомоги не передбачено. Це, що ми до кінця року зараз Байден все, що нам віддасть, все. Що в 25-му році ми взагалі не бачимо перспективи американської допомоги. І чи буде вона, враховуючи той накал пристрасти, який зараз в США відбувається. І ми скорочуємо на 250 мільярдів. Значить, воювати ми не збираємося. Хорошо. Значить, якщо ми не збираємося, ми розраховуємо, що буде підписане перемир'я. Ми, я не знаю. Значить, будуть скорочувати армію, правильно? Ветерани всі повертатимуться куди? Додому. Значить, у нас виникає яка проблема? Що з ними робити? Є у нас така структура Міністерства ветеранів. В цьому році на нього було передбачено 13 мільярдів гривень. Наступному, раз ми не будемо воювати, значить, по ідеї, ветеранів стане більше, да? Їх треба буде захищати. Значить, що треба робити? Збільшувати фінансування. Дивимося бюджет. В цьому році 13 мільярдів, в наступному 6. Мінус 7 мільярдів. Або менше на 54%. Пауза друга, да? Цікаво. Пауза друга в нас виникає. І ми не можемо пояснити, що відбувається, да? Ідемо далі. Ідемо далі. Отже, грошей нема і не буде. Дивимося видатки державного бюджету. Хто в плюсі? Тобто ми побачили Міністерство оборони, Мінветеранів в мінусі. Хто в плюсі? Верховна Рада України, апарат, збільшення на 26,2%. Офіс президента на 11,2%. Кабінет міністрів України на 19,7%. НАБУ на 28,2%. Прокуратура плюс 25,8%. ЦАП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, на 71,2%. БЕП на 75% збільшення. НАЗК на 7,4%. Суди, бідні, нещасні, обірвані, голодні, на 9,3%. Податкова на 39,3%. Митниця на 15,4%. Держфінмоніторинг на 7,7%. РНБО на 6,3%. Ну і Міністерство фінансів теж себе не забуло, на 4,3% збільшило собі фінансування. Вперше Міністерство внутрішніх справ в нашій історії отримує гроші більше, ніж соціальний захист. На соціальний захист населення йде скорочення фінансування на 50 мільярдів гривень. І на наступний рік програми Міністерства соціальної політики будуть отримати 420 мільярдів, в цьому році 470. А Міністерство внутрішніх справ отримує 430 мільярдів гривень. Ну-ка, давайте тепер подумаємо, а про що це свідчить? І так, ми підписуємо капітуляцію, демобілізуємо армію. Що в країні починається? Масові протести. Так? І ми тільки раз, і правоохоронні органи силові структури, які нас мають захистити, збільшуємо їм фінансування. Ось такий сценарій, базовий, до якого готується зелена влада. Чітко проглядається по цифрах цього бюджету. Силовики, силовики, ще раз силовики. Мінус армія. Мінус соцзахист. Тепер йдемо далі. Значить, Міністерство соціальної політики мінус 50 мільярдів. Зараз вони розповідають, що вони готують пенсійну реформу, яка має покращити ситуацію у людей. Значить, дивіться, в цьому році дотація пенсійного фонду 321 мільярд. На наступний рік 280. Мінус 41 мільярд. Скажіть, будь ласка, мінус 41 мільярд, да? Якщо ви хочете поліпшити становище людей, то ви повинні були б додати гроші. Якщо ви на 41 мільярд менше, то як ви поліпшите становище наших пенсіонерів? Я вам скажу як. Адже паралельно на 3 роки заморожується мінімальна пенсія і мінімальна зарплата. А у нас 4 мільйони пенсіонерів – це люди, які отримують мінімальну пенсію. З них 2 мільйони – це ті, які не мають повного страхового стажу, отримують 2361 гривню на місяць.
тобто прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. І ще 2 мільйони тих, яких мають повний страховий стаж, які працювали 35-40 років, вони була низька зарплата. Вони отримують 40% від мінімальної зарплати по країні. Від 8 тисяч 40% – це 3200 гривень. Так от ці люди, 40, а всього пенсіонерів 10,5 мільйонів. Так от ці люди, 4 мільйони на найближчі 3 роки не отримують підвищення пенсії. Ну, тоді можна дійсно скорочувати видатки пенсійного фонду і всім іншим підвищувати пенсійні виплати. Тим більше, що за 5 років все, що зробили зелені в сфері пенсійного забезпечення, це відновили індексацію спеціальних пенсій народним депутатам, державним службовцям, значить, посадовим особам місцевого самоврядування і так далі. Те, що ми зупинили, вони відновили. І зараз ще нардепи з ними судяться, щоб їм чи повернули норми того закону старого, по якому призначалися їм їхні пенсії. Тобто тих, які не в першу чергу потребували фінансування, вони забезпечили їх інтереси. А розмови, вони 5 років, Третьякова вела розмову, що треба підвищувати прожитковий мінімум, вони його абсолютно нічого не роблять і зараз ще й заморожують на 3 роки. Ідемо далі. Ідемо далі. На освіту мінус 7 мільярдів, мінус 8 мільярдів. Да, ну це я розумію, що вчителів зараз 4 тисячі доларів зарплата, то їм особливо плакати нема чого. Хоча моя дружина, видно, ховає від мене гроші, тому що ну, не отримує вона 4 тисячі доларів на місяць. В неї зарплата щомісячна десь приблизно 21 тисяча гривень. При середній зарплаті в освіті 12,5 тисяч, в неї 21. У неї 36 років стажу, вибачте. На 36-й рік працює в школі, вчителька початкових класів, вища категорія, вчителька-методист, ну і так далі. Тобто в неї по максимуму. Такі зараз податки піднімають на 3,5% військового збору, вона буде отримувати менше. Фізично менше. А банк 50% прибутку віддати не може. Це буде жахливо, несправедливість. Розумієте? І тіньовики, всі у нас будуть задоволені. І система мікрокредитів буде процвітати і буде давати дохід. І корупція в зв'язку з втечею за кордон. Ну, зараз у нас ж прекрасно. Одарченко втік, да, перед цим пішов там, обійшов там Дмитрук всі наші перешкоди. Збирав президенцію. Ух! На контроль. І тут же Одарченко втік. Тобто, абсолютно імпотентна, непрацююча система державного управління. В цьому біда. І коли ми подивимося на її плани на наступний рік, то ми бачимо, що ця влада думає тільки про себе. І про тих, хто буде її рятувати, свою челядь. А всі інші її не хвилюють. Її не хвилюють пенсіонери, її не хвилюють інваліди, її не хвилюють освітян, нічого. Її армія не хвилює. Ветерани їх не хвилюють. Розумієте, їх цікавить тільки вони самі і оце все, що їх обслуговує. Отаку владу ми маємо, яку ми самі собі на свою голову обрали. Ми продовжимо розмову з паном Андрієм Ревою. Єдине, хочу нагадати вам, що ми допомагаємо збирати гроші національній програмі «Врятуй кінцівку». Подивіться, будь ласка, ролик. Пережити на фронті не забувається ніколи. Більшість моїх товаришів, друзів, вони або загинули, або воюють. Навчити жити не лише війною бійцям допомагає спеціальна терапія. У всіх якісь розлади, тобто поломки, як я кажу. Після першої такої терапії хочеться думати. Підтримайте ініціативу «Рятуй кінцівку». Допоможіть захисникам відновитись після складних травм. Українська держава, на жаль, практично не фінансує складні операції для військових і цивільних. Тому маємо робити це ми з вами. Ми підтримуємо програму «Врятуй кінцівку». Ось QR-код на банку програми. Так само посилання на банку і на саму програму «Врятуй кінцівку» є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете. Це надзвичайно важливо фінансувати лікування українських бійців. Давайте ще одну тему про українську зброю хочу розпитати, бо на фронті не вистачає навіть мінометів і мін. Про це принаймні говорить Артігрін, а зазвичай він знає, про що він говорить. Ці виробництво і мінометів дуже просте, ну не дуже складне, і є там з десяток заводів, які могли би їх виробляти, але від Міноборони замовлень нема.
Ще один приклад. Україна провела випробування власного пристрою, який до бомби цей приєднується і стає, наша бомба стає з крилишками. Ми всі знаємо, що такими кабами Росія закидує по 100 штук на день українську територію, а ми тільки завершимо випробування на майже третьому році війни і колись, може, почнемо їх випускати. Ще один приклад є. Да, Україна має величезну історію виробництва різних ракет. В тому числі оцей «Сармат» в Росії не виходить, бо українські спеціалісти не працюють тепер з Росією з 2014 року. І нам обіцяли, що балістика буде ось-ось, начебто перше випробування пройшло. Я не можу зрозуміти, чому раніше ми не могли виробляти ракети. Чому ми не можемо ці елементарні міномети виробляти, хоча це не складно. Ну, якщо просто подивитися, як він виглядає, міномет, це не складно зробити. Да? І при цьому у нас нам постійно щось обіцяють і нічого не відбувається. Що таке, ну що взагалі відбувається з цим всім? Ну, давайте, Сергію, будемо говорити трошки, виходячи з потреб війська реальних, а не уявних. Так, да, було б добре мати ракети, там, які долітають до Владивостока. Ну, вони нам сьогодні не потрібні. Не, вони нам потрібні, але не в першу чергу. Да, нам потрібні сучасні там танки, але повірте мені, це теж не основна проблема. Ми повинні виходити з тої ситуації, яка складається на полі бою. На полі бою ми бачимо наступаючу російську армію і знаємо про плани російського командування збільшити чисельність цієї армії на 180 тисяч осіб в наступному році. У росіян вичерпуються військова техніка, це танки, самохідні артилерійські установки, бойові машини піхоти і так далі. Російська промисловість не забезпечує уже діючу армію, при тому, що вони збільшили виробництво, вони не забезпечують діючу армію. Фактично вони покривають потреби армії за рахунок запасів радянських, які вичерпуються. І коли ви збільшуєте на 180 тисяч людей, ви ж їх теж повинні по штатам озброїти, не тільки ж автомат їм дати, да, але якісь там засоби броні, і ті ж БМП, танки і так далі. Їх нема. Значить, ставку будуть росіяни робити на збільшення кількості піхотних маршових батальйонів. Тобто вони недостачу бронетехніки будуть компенсувати людським матеріалом. Значить, наступати вони будуть так, як це вони роблять зараз, піхотою. І якщо ми хочемо протистояти і зупинити цей наступ, то які нам сьогодні потрібні озброєння? Нам потрібні засоби враження піхотинців. В першу чергу, це те, що ви сказали, міномети. Причому не стільки самі міномети, скільки міни до них. Тому що коли противник наступає, міномет – це зброя ближнього бою. Ви сидите в окопі, вилітають ці міни, і вони накривають площу. Коли ворог наступає, значить, міномет – це прекрасна річ. Раз. Друге, що нам потрібно? Нам потрібні дрони для знищення піхоти, яка наступає, щоб ми бачили і щоб цих піхотинців можна було знищувати ударами з дронів. Третє, дуже важливе, нам потрібні касетні боєприпаси. Коли піхота наступає, потрібно накривати велику площу. Якщо раніше нам потрібен був снаряд для того, щоб знищити танк чи самохідну артилерійську установку, і нам потрібен був снаряд, який точно попаде в точку, то зараз нам потрібні снаряди, які б накривали площу. Значить, ми повинні просити в американців не дальнобійні ракети. Вже практика показує, наші БПЛА можуть знищувати військові склади не гірше, ніж бойові ракети. А збити БПЛА набагато важче, ніж крилату ракету. Найбільш замітна для засобів ПВО. Значить, потрібні касетні боєприпаси в великій кількості. В американців вони просто лежать на складах. Далі, нам потрібно посадити російську авіацію ближнього бою. Це гвинтокрили, це гелікоптери. Вони сьогодні прилітають і обробляють наш передній край. Значить, нам потрібно просити стінгери, засоби враження повітряних об'єктів, які б були б ось тут, на полі бою, на передовій. Не стаціонарні комплекси ПВО, а стінгери. Так, як це робили афганські муджахеди в Афганістані. Вони посадили радянську авіацію на аеродроми, і маневрена війна закінчилась. Ви не можете без підтримки з вертольотів, без в горах воювати. Так і тут. Як тільки сядуть їхні вертольоти, ситуація значно покращиться саме на передовій.
Далі, нам потрібно для боротьби з КАБами дві речі. Нам потрібні літаки F-16, які б могли б, які б мали б на собі ракетне озброєння класу повітря-повітря, не повітря-земля, не повітря-корабль, а повітря-повітря, який міг би збивати на відстані 150-200 кілометрів носія КАБа. І це не складно, тому що носій КАБа повинен підніматися на, вгору дуже на велику висоту. І він стає мішенью. І тому навіть знаходячись в тилу за 100 кілометрів до фронта і ще 100 кілометрів до цього об'єкта, якби F-16 мав цю далекобійну ракетну зброю, він би цей носія цього КАБи просто би знищував би. А втрата бойового літака, який носить КАБи, то ви можете затаритися цими КАБами, ну кидати їх буде нікому. І плюс потрібні засоби радіоелектронної боротьби, бо цей КАБ летить, він теж ж не всліпу летить, він теж наводиться. Оцей комплекс iPatri, який сьогодні виробляє Порошенко і його компанія, це просто золото сьогодні для бійців, які знаходяться на передовій. Ну про це не будуть писати, і теж замовлень держава не дає. Це все робиться за рахунок тих коштів, які Петро Порошенко туди вкладає. І це при тому, що вони його паскудять і обзивають нехорошими словами. Але він працює на фронт для наших воїнів. Не якісь там консерви там, чи торти Рошен він їм дає. Він дає їм зброю, та, яка їх рятує їхнє життя і прикриває їх з повітря. Так от, коли ми подивимося на номенклатуру зброї і подивимося, що просить Зеленський, ми побачимо, що він знову ж таки неадекватний. Дайте нам дозвіл бити далекобійними ракетами, тра-та-та. Ну, дадуть тобі дозвіл бити було далекобійними ракетами. Ти що, не розумієш, по-перше, куди ти будеш ними бити? Ну, то уявіть собі, що вирішили ми знищити завод Урал-вагонзавод в місті там Єкатеринбург. Да, там виробляється бронетехніка російська і так далі. Полетіли туди, наприклад, томагавки, які нам дали американці. Ми ж прекрасно розуміємо, що техніка має таку властивість, що не все летить в ціль. Навіть якщо його не збивають, воно може відхилитися. І от уявіть собі, що цей американський томагав попадає не в Уралвагонзавод, а в житловий комплекс, який поруч з Уралвагонзаводом. Вибухає. Починаєте розбирати завали. Знаходять табличку «Made in USA». І потім що ви будете розказувати? Що взагалі-то ми цілились по заводу. Ну, техніка підкачала, і воно влетіло туди. І що далі? Як американці пояснять те, що їхня ракета влетіла в житловий сектор Екатеринбурга? Що українці ідіоти, чи як? Вони ж не скажуть, що це у нас відмова техніки відбулася, правда? А після цього приїдуть прокурори з Міжнародного кримінального суду, де завдяки Зеленському ми щойно підписали, так би мовити, приєднання. Наші генерали будуть писати пояснення, чому ми не туди попали, чи як. От скажіть, будь ласка, ну от може логічно цей ланцюжок провести Зеленський, щоб зрозуміти, чому нам ні німці, ні американці не дають дозволу стріляти їхніми ракетами вглиб Росії? Ну вони просто задають питання, що ви будете робити, яким чином це вплине? Ну навіть якщо ви ракетну атаку на Екатеринбург здійснити, полетять томагавки. Уявляєте відстань? Та ж вся система ПВО буде піднята по тривозі, їх будуть збивати. Екатеринбург захищається не так, як ці склади, по яким ми влупили. Це серйозне місто, закрите місто, ще з радянських часів. І саме головне, як це зупинить, наприклад, наступ російської армії на Покровському напрямку? Вам там треба зупиняти. Вам потрібні, ще раз кажу, касетні боєприпаси? Ні, не. Великокаліберні, крупнокаліберні кулемети вам потрібні. Вам потрібні міни не тільки для мінометів, а для мінування місцевості, щоб вони не могли просуватися так, як це вони роблять. Вам потрібні, ще раз кажу, «Стінгер», і вам потрібні F-16 з далекобійними ракетами класу повітря-повітря, плюс засоби реакції. Вот, зосередьтесь, зупиніть просування росіян. Потім уже все інше. Я не бачу, ну, він так, от. В тему ми вкинули, пам'ятаєте, закрийте нам небо, бо так тільки ви закриєте небо і так далі. Ну, нам сказали ввічливо, ні. Ну, дали засоби, які дозволили нам, в принципі, більш-менш ефективно боротися з повітряними ударами росіян. Дали можливості, правда? Так і тут.
Якщо ви, якщо вам не дають американські ракети, то, будь ласка, робіть свої. У вас же є такі можливості. Ви питаєте, чому міни не замовляють? Ну, ви ж розумієте прекрасно, що саму міну зробити не складно. Але міна повинна бути начинена вибухівкою. А от виробництво вибухівки – це проблема. У нас немає відповідних потужностей для того, щоб забезпечити власне виробництво всіма цими речами. Значить, її треба десь закуповувати, завозити. Завозити вибухівку, взяти вагон вибухівки, везти. І зрадники передадуть координати. Скільки раз вчора по Старокостянтинову літали ракети? Що, просто так летіли? Чи хтось, видно, повідомив, що там щось базується? Те, що цікавить росіян. Чому вони вчора так активно обстрілювали Старокостянтинів? Я так собі думаю. Розумієте? І от це величезна проблема. Але головна проблема, розумієте, в тому, що навіть коли у вас є всі можливості, але у вас мозгів нема, ви ніколи з цим не впораєтесь. От вся біда зеленої влади – це відсутність мозків, відсутність досвіду, відсутність розуміння, що треба робити, в якій послідовності, як це правильно організувати. Тому такий результат. Треба їх підштовхувати, чи не знаю, що з ними робити, бо ну, якось вже я бачу, що і моє коло знайомих, моя кулька, все більше і більше розчаровується в тому, що відбувається, не в діях, звісно, Збройних сил України, не в допомозі українській армії, але ти просто бачиш, що можна робити ефективніше. Пане Сергію, зверніть увагу, я так розумію, що ви військові вже, у них терпець рвався, те, що Мар'яну Безуглу прибрали з комітету з питань оборони, я думаю, що це консолідована позиція генералітету. Знаєте, вони ж мовчать, вони ж не виступають в пресі. Вони не описують всі жахи війни. А у відповідь чують, вони алкоголіки, вони совки, вони м'ясники, вони взагалі не розуміють, як треба вести війну. Вони не можуть публічно давати відповідь. І на них, значить, намагаються перевести стрілки за все те, що в країні відбувається. Що Залужний казав, ми воюємо тим ресурсом, який нам дає держава. Якщо цього ресурсу недостатньо, які б ми не були геніальні, Наполеон, Олександр Македонський, не знаю. Ну, без ресурсу ми не можемо перемогти противника, який ресурс краще забезпечить. Ну так, ну, логіка така. Ну, якщо ви не займаєтесь мобілізацією, а займається виключно ТЦК, а поліція тут ні при чому, а губернатор тут ні при чому, голова обласної військової адміністрації. Все. І його це не стосується, це хай там ТЦК ловить. Ну і що ж на моїй території? Так, головне, щоб я туди не втрутився, щоб ніхто не сказав, що такий поганий в нас Володимир Олександрович. Щоб я його тут позорив. Хай ТЦК у нас поганий, там вусики люди хапає, негідники такі, ну хай собі займається. Ну це ж відвічаю це все робиться. Потрібні солдати на фронті. А той, хто за це відповідає, він не при ділах. А ви собі там воюєте. Я з вас за результат спитаю. У нас немає мін для того, щоб відстрілюватися на передовій. Ну, це там. Треба з уряд запитати, що з уряду спитаю, що до нас з мінами робиться. Як там у нас виробництво мін? Ви закупили? Да, Володимир Олександрович, все закуплено, все їде уже туди. Вони ж брешуть один одному, як тільки може. Тому що система створена така, що ти повинен брехати. Все одно тебе ніхто не перевірить. Якщо ти скажеш правду, погану інформацію занесеш, то тебе звільнять. І оця, знаєте, глибоко порочена система управління. Ну, на всіх рівнях. Це ж брехня на всіх щеблях, окозамилювання і небажання розповідати про реальну картину. Включіть марафон, і ви в цьому переконаєтеся. Послухайте, що кажуть солдати з фронту, офіцери, і що написано, і що там в марафоні показують. Все. Оце картинка, ту, яку малюють для нашого найвеличнішого лідера і так далі. Дякую, що додивилися. Якщо вам сподобалося, ставайте нашими спонсорами. 100 гривень на місяць і таких відео буде більше. Так само можете поставити нам вподобайку, написати все, що ви думаєте в коментарях, підписатися, якщо і досі не підписані. А якщо ви нас дивитесь по телевізору, то знайдіть нас на Ютубі «Спецпроекти Сергія Мамаєва». До зустрічі!